вістрій атаки гравець, який може виграти і на другому поверсі. Такий міцний форвард. Удар і гол! Ось вам і перший удар такий, ну не дуже, я б сказав, сильний, але такий підступний. Ось дивіться, два гравці кинулися туди під м'яч. І врятувати ситуацію Кахрима не міг. Метрів 17 був нанесений цій лізі. Пішла атака на правому фланзі, тут включається Морозюк, ні, Суарес вирішив щось зробити інше. Віддає м'яч туди на партнера. Прима, дивіться, Василь пішов, Софій Майданчик, Трауре непогано, Трауре повинен забувати, забуває. Да, все-таки через середину, мелким пасом. Но сумели середину. Ну и надо, конечно, покритиковать защитников. Расположились так, что никто на опережение не сыграл. Видите, все сзади, и сейчас будет передача, но сыграет правый защитник на опережение. Никуда не напрашивалась передача, как только Траоре. Прочитай. Класс, досвід. Ну, штатный исполнитель молодежной сборной. Смотрим за ударом. В стенке бьет, непогано бьет. Да, да. Чуть-чуть у вас була якесь відчуття, що ну, щось буде. Я вспомнив, що молодіжна зборна. Додав Металурху, дивіться ще раз, який удар. Що мав шанс у воротах? Так, да, да. Чому-то в останній момент то ли розтерявся, але руку, мені здається, треба було раніше висовувати, то, видвигати руку. Він чуть раніше. В контратаку, але дивіться, як працюють футболісти Металурга. Ви бачили? Дімітров у штрафному майданчику простріли гол. Да, Іванка. Ось Іванка, який щойно з'явився на футбольному полі. Паузу. От смотрите, яка грубіша ошибка. Ну і все удачно сложилось. Рикошет, м'яч вверх, вратар отигран був. Дивіться, як Дімітров. Ну, защитник, зачем так, так падати? Примерно? Це Казанюк. Казанюк, да. Да. Іванко, ну поздравляємо Віталія з цим забитим м'ячем.